наших глядачів наочно покажемо, як виглядає цей додаток, так, а ви вже будете його коментувати. От моя колега Марія зараз покаже нашим глядачам. Так, ми от відкрили якраз два ці сервіси для того, аби завантажувати аплікації. Перший – це на для Apple техніки, так, для айфонів, зокрема. І от якщо ввести додаток «Дія», спробуємо це зробити у пошуку, так, поки що пропонує лише «Дію» цю стандартну, там, де є документи, там, де є студентський квиток і там, де нині тестують, зокрема, і паспорт. Але от якщо прийти за посиланням Міністерства цифрової трансформації, що, які додатки також вони пропонують, от бачимо, от буквально щойно, бо 5 хвилин тому ми тестували, тут ще не було в цьому списку, але нині вже з'явився додаток «Дій вдома». Тобто бачимо, що поряд із звичайним додатком «Дія», оцим загальним, так, є «Дій вдома». Спробуємо його зараз завантажити, і от питання до нашого експерта. Скажіть, будь ласка, поки ми будемо це завантажувати, разом з вами спробуємо так протестувати. Наскільки це взагалі правильна така ініціатива, так, пробувати саме через цей додаток контролювати людей, які на самоізоляції? Як це працюватиме і чи не є це стеженням? Бо от дехто вже починає через це хвилюватися, а дехто каже, що ні, це нормальна практика. Розкажіть нам, будь ласка, як це мало б працювати? Ну, по-перше, сам по собі додаток «Дія» – це застосунок, як вони його називають, без перевіреного рівня безпеки. Тому що як тільки він вийшов у продакшн, реліз, ми з колегами, я, зокрема, публічно, не публічно, багаторазово запитували розробників, доведіть безпеку, що ви вжили під час розробки усіх заходів, щоб переконатися, що фахівці з кібербезпеки могли переконатися у тому, що цей додаток виконує лише ті функції, які заявлені у ньому. І він достатньо захищений, і він має захист від різних типів атак, найбільш популярних і так далі. Яка компанія його перевіряла, який, покажіть, будь ласка, висновок, можливо, вихідний код, нічого цього не опубліковано, не надано на перевірку, тому, як і майже півроку тому, я і багато моїх колег не радимо взагалі користуватися додатком «Дія» як продуктом з недоведеною безпекою для користувача, тим більше для анонімності і для приватності, і захисту персональних даних. Також останнє інтерв'ю пана Федорова свідчить про те, що додаток може несанкціоновано, без відомо, без прямого дозволу користувача, запитувати, отримувати доступ до камери, отримувати доступ до геолокації, тобто ці штуки, так само, як і доступ до мікрофону, до фотографій, до інших даних у вашому телефоні, лише ви маєте право свідомо надавати цей доступ. Якщо додаток може це робити без вашого відома і без вашого прямого дозвілу, і без вашої доброї волі, то це ніщо інше, ніж цифровий концтабір. Концтабір у смартфоні – це порушення прав, це порушення законодавства, це порушення дуже багатьох законів України. Тому категорично не раджу. Тільки України чи і ще, можливо, інших країн, тому що ми бачимо з досвіду Польщі та Ізраїлю, вони використовують подібні застосунки. Це про що свідчить? Я теж чув, читав у деяких коментарях, що так начебто це працює у Польщі, але інші коментатори казали, що ні, не так не працює. Я не знаю, я не перевіряв. Але я знаю, що у Польщі дотримання прав людини і прав захисту персональних даних на порядок більше і вище і краще, ніж в Україні, принаймні тим, хоча б займаюся, і там є спеціальний орган, який займається захистом персональних даних громадян. Я не знаю, в мене немає точних даних по Польщі, але якщо іноземний громадянин в Україні встановить цей додаток і його права будуть порушені, то, звісно, будуть порушені права іноземного громадянина або громадянина без громадянства. Або людини. Тобто безпосередньо проблема ще на даному етапі, хоча ми бачимо, що він ще тестується, у самому застосунку. Тобто наскільки він захищений, точніше наші дані, які ми туди заносимо, наскільки вони захищені. Тут іще є нюанси, от, наприклад,
Міністерство цифрової трансформації спільно з міжнародними партнерами за підтримки Офісу президента запустили онлайн-челендж, аби зібрати найкращі ідеї громадян та представників бізнесу, що, власне, допоможуть полегшити життя людей і бізнесу під час пандемії COVID-19. І от за першу тільки добу після старту національного онлайн-курсу IT-проєктів вже подано 138 заявок. Чи є ймовірність того, що серед кількості цих заявок можна буде знайти, відібрати найкращі ідеї, як зробити застосунки подібні кращими і більш захищеними? Чи на все це потрібен час, а зараз під час пандемії і, зокрема, карантинних заходів нам потрібно, як то кажуть, зразу розуміти, як ті люди, наприклад, знаходяться на самоізоляції і як їх перевіряти? От як ви бачите? Стосовно того, щоб автоматизувати щось, якусь діяльність і зробити це безпечним, то тут я б розділяв трошки різні поняття. Одна справа – зробити додаток, розробити для чогось корисного, так? А інша справа – зробити це безпечно, згідно з безпечними практиками, тобто від початку написання цього додатку дотримуватися сучасних практик кібербезпеки, засобів якихось, правил певних, чого не робиться у 99% випадків. Вкрай рідко. Лише окремі додатки проходять увесь цей цикл безпечної розробки, включно з вихідними тестуваннями, незалежними кампаніями, публікацією вихідного коду і так далі. І, тобто можна зробити, автоматизувати у вигляді додатку будь-яку добру ідею, якщо вона дійсно добра і якщо вона не порушує нічиїх прав від початку. Але особисто я категорично проти того, щоб мене тягли за волосся у світле майбутнє, якщо я цього не хочу. І це, власне, те, проти чого я ось дуже суворо налаштований, що не можна примусово штрафувати, як сьогодні йшлося у новинах, людей за невикористання додатку якогось чи невикористання чогось. Ось це ключова проблема. Можливо, пан міністр не те хотів сказати. Можливо, будуть якісь поправки і вибачення. Але судячи з тих новин, які лунають сьогодні вже після обіду, то начебто в планах уряду є штрафувати людей за те, що вони не використовують цей додаток, цей чи якийсь інший, який по суті, по факту своєму, схоже, що є більше засобом тоталітарного стеження і порушення прав людини, аніж допомоги. Пане Костянтине, а в чому проблема зробити цей додаток безпечним, ну, з точки зору, так, кібербезпеки? Це якісь технічні нюанси, складні, чи просто, можливо, неможливі? Чи це робиться зумисно? Як ви бачите? Я не думаю, що це робиться зумисно, тому що я знаю за багато років свого досвіду, як це робиться зазвичай у девелоперських компаніях, тобто в IT-компаніях, які розробляють і додатки, і багато інших програмних продуктів. Зазвичай просто це через незнання робиться або через економію, тому що безпечно розробляти від початку, як то кажуть, від фундаменту до верхівки. Це додаткові витрати, додаткові фахівці, додаткові перевірки тестування і так далі. Розробники йдуть по шляху найменшого спротиву, як найскорше, як найдешевше, як найшвидше отримати прибуток. Але дуже часто трапляється ситуація, коли вже готовий продукт, і в нього починають вилазити різні проблеми з безпекою, то розробники бачать цю складну ситуацію і намагаються натягнути безпеку вже на існуючий продукт. І в абсолютній більшості випадків це, знаєте, це затикання дірок пальцями. Заткнеш одну, вилізуть ще дві. Ну, тобто це таке життя, така практика, і це не тільки типово для України, а для абсолютно усіх країн, в тому числі для родини. Пане Костянтине, а як тоді бути, зокрема, що стосується зараз карантинного періоду, що можна так, аби і не порушити права людини? І як же ж тоді стежити, чи виконують свої зобов'язання, підписані, зокрема, цими ж людьми, зобов'язання сидіти на самоізоляції? І як потім цих порушників штрафувати тоді, на яких підставах, що тоді робити? От як думаєте?
знаєте, крім 20 років досвіду, я ще маю диплом юриста і точно знаю, що на першому курсі, на перших заняттях теорія держави і права вам, кожному початківцю юристу, розказують, що у кожній країні найвищим законом є Конституція. Вище немає нічого. Усі закони – це нижче. Постанови Кабміну – ще нижче. Укази президента – ще нижче. Найвищий рівень Конституції в Конституції – весь перелік прав і свобод чітко визначений. Можна і потрібно боротися якимось організаційними мірами, обмежувати якісь. Це дозволено Конституцією у деяких випадках, не усіх. Є безумовні права, які не можна ніколи, ні за які війни, холери, епідемії, ні з яким чином порушувати. Є певні, які дозволяється порушувати у законний спосіб. Те багато юристів зараз пишуть і говорять, і подають навіть позови про те, що зараз відбувається, протирічить українському законодавству. Тому я певен, що існують методи, цивілізовані методи, які і протидіють поширенню вірусу, і при цьому не порушують прав людини. Штрафувати людей за те, що вони не використовують додаток, це дурість. І це незаконно. Пане Костянтине, ну давайте разом з вами прямо от просто в прямому етері спробуємо подивитися на цей додаток, так, щоб наші глядачі побачили, а ви прокоментуєте, от, що вони тут зможуть побачити. Тобто він завантажився, от я натиснула кнопку «Відкрити». Бачимо такий от екран, тут повідомлено про те, що карантин у зв'язку з пандемією COVID-19 в Україні введено режим карантину. І якщо у вас є ознаки вірусу, або ви були в країнах, де зафіксовано спалах COVID-19, ви мусите дотримуватися режиму самоізоляції, щоб запобігти подальшому поширенню вірусу. Натискаємо далі. Ну, тут якісь теж загальні якісь вимоги. За допомогою застосунку ми зможемо в будь-який час перевірити, чи дотримуєтесь ви режиму самоізоляції або обсервації. Екстрена допомога. Якщо вам стало зле або з'явилися симптоми вірусу, температура, кашель та біль у легенях, ви зможете викликати екстрену допомогу. Саме теж, я так розумію, за допомогою цього додатка. І от обробка ваших персональних даних, я так розумію, якраз той самий спірний момент. Тут посилається на згоду на персональні дані, так, яку ми зазвичай підписуємо в усіх разом з усіма документами. І також просто тут є повідомляємо про обробку ваших персональних даних. Тобто більше ніяких там згод, нічого такого немає. Є просто посилання на текст цієї домовленості. Так. І я, натискаючи «згоден», я так розумію, і даю цю згоду, так, не знаю, інформована ця згода, так, бо ніякого підпису, власне, в цьому тут немає. Далі вимагають ввести номер телефона свого, ввожу номер телефона, натискаємо кнопку «Далі». І от тут уже в мене є проблеми, бо щось я натискаю цю кнопку, і якось воно далі не працює, ви знаєте? Тестують досі. Є вже якісь. І написано, введено номер телефону, введений номер телефону не зареєстровано. Причому я точно от зараз передивляюся свій номер, тобто там немає ніяких помилок. І я так розумію, що можливо, оскільки тут написано не зареєстровано, а мій номер точно якби працює, і все має бути правильно, то, ймовірно, у них є якась база правильно людей, і номерів телефонів людей, так, які повернулися з країн інфікованих, заражених, або якось спеціально мають туди люди бути внесені, аби цей номер був зареєстрований саме в цій базі, і далі могли вони мене ідентифікувати. Але ж я не на самоізоляції, так? І от як ви можете пояснити, що далі? Це якийсь елемент захисту, чи якщо ви вже тестували цей додаток, що можете сказати? Ну, я не тестував цей додаток, по-перше, тому що для тестування потрібен спеціальний дозвіл від власника, від розробника. І це досить недешева робота і вимагає часу і ресурсів. Тому я не тестував, і компанія, яка працює, теж не тестувала. Ну, і поки що те, що ви побачили, так, давайте по цьому будемо міркувати, наскільки це... Це перший реліз, і з точки зору його функціональності, наскільки він працює ефективно, ну, теж завжди було, і з першого релізу самої дії, там вони вибачалися, виправляли, фіксили, знов перезаливали і так далі. Це одна справа. А ось справа у тому, що вас не ідентифікували, тобто ваш телефонний номер не ідентифікований з вашою особистістю, що є великою проблемою для будь-якої держави у світі, зокрема в Україні. Якщо це prepaid номер або контракт, навіть якщо контрактний,
яким чином він ідентифікується з вашим паспортом, з вашим там номером реєстраційним, там податковим і так далі. Тобто у вас дія в усіх інших реєстрах має співставити і ідентифікувати. І якщо цей номер ваш є основний і єдиний, то тоді вона вже може тоді ідентифікувати якимось чином вас, так? Так, ну, але дивіться, от якраз на цю тему хочу сказати, що основний додаток «Дія», тобто на цей же номер я його реєструвала, все якби правильно. Тут дійсно, там не буду показувати свої документи, але от, наприклад, студентський квиток все ідентифікується. Тобто тут все підтягнуто і у реєстрах, я так розумію, мої дані з даними, от я бачу зображення, фотографія, все як є на реальному документі. Тобто от так, ну воно все мало працювати. Тобто, я так розумію, все-таки вони заносять перелік так номерів людей, які мають бути на самоізоляції або обсервації, і лише тоді людина може авторизуватися, зайти в цей додаток. Наскільки правильно я це зрозуміла, так, чи можливий такий інструмент саме от ідентифікації людини і доступу до додатку через номер, який мали б, наприклад, там або прикордонники, або незрозуміло, правда, хто це має зробити, так, хто має занести в базу. І в мене теж самі практично питання, тому що я не знаю. По-перше, це, я так розумію, перший реліз і якась бета, ну, сира дуже версія, тому воно, може, некоректно працює. А можливо, праві саме ви і хтось уповноважений, можливо, лікар, який виявляє і ставить свій підпис під точним діагнозом пацієнта. І він має, лікар, там щоденно чи щогодинно повідомляти то до поліції номери людей, у яких, скажімо, коронавірус виявлено, чи вони є носієм, чи хворі і так далі. І тоді поліція якимось чином передає цю дані в базу даних, до якої прив'язана дія, і дія потім якось теж ці дані співставляє з номерами телефонів. Ну, виходить так, що дійсно якийсь такий елемент безпеки, і хтось не може увірватися, скажімо, до цього списку, до тих список людей, так, скільки людей повернулося за кордону, які зобов'язані залишатися на обсервації або самоізоляції. Ну, принаймні, поки що так воно виглядає. І тут на останок нашої розмови хотілося б дізнатися, пане Костянтине, з приводу от того моменту, коли ми клікаємо, даючи згоду на обробку персональних даних, така система є і в банківських карток, коли ти десь користуєшся онлайн своєю карткою. Тобто це, якщо в банківській системі надавання персональних даних, воно захищено, то чому тут тоді не захищено? Чому не використовуються ті самі засоби обробки персональних даних, але тільки там в межах там, банку, да, чи ось цього застосунку? Я хочу підкреслити, що я не стверджую, що додаток не захищений. Додаток, безпека додатку не доведена. Я трошки там знаю закулісне там інформацію про те, що працювала команда по захисту, працювали над цим. Захист дійсно є. Наскільки він ефективний, ось у цьому питання. Ясно. Тому що для те, щоб переконати користувачів у тому, що це безпечно або відносно безпечно, тому що не існує безпечних додатків взагалі в цьому світі, є більш безпечні або менш безпечні. Так от, для того, щоб довести, потрібні речі, які можуть перевірити сторонні експерти. Саме на цьому я наголошую. Спасибі вам велике, що знайшли час долучитись до нашого теру і розкласти все по поличках. Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки, був із нами на відеозв'язку. Якщо вже в тебе є, Марія, якісь нові новинки. Оскільки ми вже почали цю тему із додатком, все-таки закінчити, аби ми для себе, так і для глядачів з'ясували, як же він працює. От буквально нещодавно з'явилися все-таки деякі відповіді на наші питання, які ми ставили експерту, так і між собою у нас виникали. Від прес-служби Мінцифри кажуть, вони там про цей додаток «Дій вдома». Нагадаю, що встановлюється він лише в тому разі, якщо працівники державних установ Міністерства охорони здоров'я встановили, що людина потребує самоізоляції, і тоді таку людину реєструють у відповідній інформаційній системі. На мобільний телефон їй надсилають смс-повідомлення із посиланням для встановлення програми. Тобто, я так розумію, там якраз і буде оця відповідь на наше питання, і оцей ключ для доступу, тобто лише для конкретних телефонних номерів. І далі, як
як стверджують у міністерстві, додаток «Дій вдома» протягом дня упродовж 14 днів, саме стільки, нагадаю, триває так період самоізоляції або обсервації, надсилатиме зареєстрованим користувачам до 10 пуш-повідомлень, у яких треба буде, аби відповісти на них, відправити свою або фотографію із прив'язкою до геолокації. Саме оце зчитування геолокації пристрою вімкнеться саме тоді, коли ви отримаєте це повідомлення і будете на нього відповідати. Тобто саме про ці моменти, оскільки це безпеки, питання приватності, так, тоді інформація. Виникає питання, але от будемо дивитися, бо переконуючи все-таки ще триває тестування, і от бета-версія тільки-от кілька годин як запущена. І хочу також на цю тему додати, що дійсно посилаються у Мінцифрі на досвід польського такого додатку. Про нього говорили, багато писали і українські ЗМІ також у березні. Тоді у Польщі запустили додаток, у якому є вимога для тих, хто на самоізоляції, постійно надсилати також свою фотографію і дані виміру своєї температури. А почалося це все ще в Китаї. От бачу